Останній дзвоник в одеських школах пролунає 31 травня. Таке рішення ухвалили самі навчальні заклади. Винятком став військовий ліцей. Тут навчання завершиться 24 травня. Після останнього дзвоника для початкових класів працюватимуть літні табори. Випускники зможуть отримати свої атестати наприкінці червня після складання усіх іспитів. Завершення зовнішнього тестування і друк безпосередньо бланків атестатів завершиться 27 червня. Саме 27 червня наші діти зможуть офіційно отримати свій заслужений документ про освіту. Після того, як завершиться навчальний рік в усіх закладах освіти, майже в усіх школах, де є початкові класи, розпочнеться діяльність пришкільних оздоровчих таборів. І батьки, які мають бажання, я підкреслю, виключно за бажанням батьків, можуть залишити дитину ще на 1-2 тижні для проведення занять, для відпочинку на базі тих шкіл, де діти навчаються.